Тимошенко. Перша жінка-прем'єр-міністр в історії незалежної України. Кандидат економічних наук. Юлія Тимошенко. У великому інтерв'ю з Євгенієм Кисельовим. Саме зараз. Здравствуйте, Юлия Владимировна. Доброго вечера. Я приветствую всех, кто к нам только что присоединился, кто давно уже смотрит телеканал News One. Это программа «Большое интервью», как было обещано у нас в гостях Юлия Тимошенко, лидер партии «Батьковщина». Юлия Владимировна, еще раз здравствуйте. Доброго вечера. Кстати, я смотрю, вы к прежнему имиджу вернулись. Опять коса? Просто в політичних боях без правил заважає довге волосся. Путається під руками. Понятно. Ну, я хочу напомнить нашим зрителям, что у нас, когда мы в прямом эфире, работают телефоны, по которым вы можете задавать любые вопросы. Сегодня Алена Глебова и Анастасия Федор мне помогают. Они принимают ваши звонки, помогают вам сформулировать ваши вопросы покороче, пояснее, и потом печатают их, присылают мне на принтер. Вот, смотрите, первый вопрос от Анны из Киева. Второй день вижу вас с косой. Ну, вы слышали ответ, Анна, почему Юлия Владимировна решила вернуться к старому, доброму, проверенному имиджу, потому что в политических боях иногда распущенные волосы могут помешать. Ну, пока зрители собираются с мыслями, у меня к вам вопрос. Вот горячая тема сегодняшнего дня. Если можно, прокомментируйте, пожалуйста, вот ситуацию, которая вновь обострилась в украино-российских отношениях в связи с тем, что из российского МИДа, из Министерства обороны РФ прозвучали угрожающие заявления, мол, если вооруженные силы Украины таки проведут учения ракетные стрельбы в районе административной границы Крыму, то грозятся русские и эти ракеты сбивать, и более того, наносить удары по пусковым установкам. Вот действительно, будь вы на месте верховного главнокомандующего после таких заявлений, как бы вы поступили? Воздержались бы от проведения учений или настояли бы на своем? Ну, по-перше, такі заяви абсолютно дезавуюють концепцію, що в Україні йде громадянська війна. Тому що якщо притримуватися цієї абсолютно недолугої концепції громадянської війни, то очевидно, що Російській Федерації було б зовсім недоречно погрожувати і заважати розвиватися українській армії. Це просто ще і ще раз говорить, що ніхто вже не приховує з російської сторони, що країна-окупант реально воює з Україною. І мені здається, що перше, що зобов'язаний був вже давно зробити президент країни, то він мусив назвати речі своїми іменами. Не АТО йде в Україні, а війна. Не внутрішньо переміщені особи, а біженці, які потрапили в війну, яку нам оголосила Російська Федерація. І безумовно, хоча б в Донецькій і Луганській області треба було вводити абсолютно точно воєнний стан, переводити всю країну в режим оборони, захисту. І я переконана, що все це дало би зовсім інші сигнали світу. І тому я вважаю, що нам потрібно зміцнювати армію, нам потрібно нарощувати нашу боєздатність, нам потрібно адекватно оцінювати ці ситуації і безумовно працювати на дипломатичному рівні зовсім по-іншому. Тому що так, як сьогодні ведуться переговори, це по суті є дискредитація переговорного процесу і це є його тотальне послаблення. Як все-таки
Та ви б проігнорували от ці... Абсолютно точно. Треба проводити навчання. Історичні заявлення, які звучать з Москви. Так, треба проводити навчання, треба посилювати армію. Жодного плану міняти не потрібно, особливо, якщо ці плани скоординовані з нашими міжнародними друзями на Заході, а я переконана, що все це скоординовано. І, можливо, це ще раз... доведе всьому демократичному світові, наскільки небезпечна сьогодні політика Кремля, наскільки вона вже не прихована, агресивна. І я вважаю, що це ще один виклик світу ще раз подивитися і посилити міжнародні дії, міжнародну координацію щодо зупинення Кремля як агресора, який практично посягає не тільки на територію України, він посягає на світовий порядок, на мир і спокій на європейському континенті, на мир і спокій вже багатьох країн. Скажите, пожалуйста, от в связи з тим, що цю тему вже ми затронули, состоялись переговори так называемом нормандском формате в Минске. И, как многие ожидали, ни к чему не привели. Вот, министр иностранных дел Германии Штайнмайер минувшей ночью заявил, что, в общем, встреча дала лишь очень малый прогресс. А когда министр иностранных дел говорит такие слова, ясно, что дело совсем плохо. Потому что дипломаты обычно на эти скорее выражают осторожный оптимизм. Вот. И точно по принципиальному вопросу по дорожной карте договориться не смогли. Как вы считаете, вообще минские эти самые переговоры или там переговоры в нормандском формате, у них есть вообще будущее? А знаєте, от я би дуже хотіла, щоб підняли мій ефір на ICTV майже в той день, коли були перший раз підписані ці мінські домовленості. Не пройшло часу з їх підписання, можливо, це день або два, і я тоді публічно на каналі ICTV дала їм оцінку і сказала, що ці мінські домовленості – це є, по суті, план Кремля, який передбачає 4 позиції, які має на увазі Кремль, і ці мінські домовленості вигідні. Сьогодні і тоді були вигідні Російській Федерації, країні-окупанту. Що вони передбачали? І чому вони були підписані саме ініційовані Кремлем і підписані за підтримкою Кремля? Перше, їм потрібно було нейтралізувати західні країни, показати, що є план мирного, якби-то в лапках, врегулювання. І тому їх мета була не посилювати санкції, нейтралізувати санкційну політику. Друга їх мета була нейтралізувати постачання оборонної зброї в Україну. І вони добилися цього. Третє їх завдання було – це нейтралізувати саму нашу оборону. І коли нас кожен раз закликали до тиші односторонній, ми кожен раз отримували посилення військової агресії під час тиші. І четверте, що є дуже важливим, практично Кремль вигравав час. Він вигравав час для того, щоб створювати свою коаліцію агресії в світі, підтягуючи ті країни, які готові цю агресію підтримати, і для того, щоб нейтралізовувати наших друзів. Для цього треба було мати час. І от мені здається, що ці мінські домовленості якраз так і спрацювали. Но я про це сказала практично день в день з їх підписанням. І тоді всі були в ейфорії, в захваті, розповідали, що це буквально вже через 2 тижні мир. Але я сказала, що це навпаки. Це створення конфлікту безстрокового, і це реальне надання часу агресору для концентрації своїх зусиль і нейтралізації дій наших друзів. І я і далі притримуюся такої думки. Ну, крім того, сьогодні практично весь світ знає, що одночасно з публічною частиною мінських домовленостей були підписані певні закриті документи. І українське суспільство ще не змогло отримати жодних в закритому режимі підписаних документів. У мене є абсолютно чітке переконання, що в цих закритих документах президент країни
ті люди, які за його дорученням ведуть переговори, по суті, вже прийняли ті рішення, які сьогодні не можуть бути сприйняті українським суспільством. Тобто вони вже пообіцяли те, що Україна ніколи не дозволить високопосадовцям зробити. Це провести вибори на Донбасі в той час, коли не демілітаризована ця зона. Не будуть прийняті зміни до Конституції, де буде якийсь особливий статус надаватися Донбасу. І не буде проведена та масштабна амністія, яка дасть можливість тим, хто проливав кров українців, вийти безнаказано і не відповідати перед українським законодавством. Насправді, я переконана, що багато чого було обіцяно з благословіння президента України. І тепер не можна оприлюднити це, тому що всі зрозуміють, що це здача українських позицій. А з іншого боку, по цьому шляху, який підписаний таємно, не можна рухатися, тому що українське суспільство не дозволить рухатися таким шляхом і не дозволить перенести війну на територію України, створюючи постійно діючу ракову пухлину на окупованих територіях Донбасу. І тому мінські переговори, мінський процес, він настільки глибоко втягнув сьогодні весь світ, цей мінський процес, що сказати, що він завтра припиниться, це було б абсолютною утопією. Я вважаю, і ми це зробили, власне, як публічну заяву від нашої команди, що паралельно з мінським процесом мусить початися абсолютно інший паралельний процес, тому що мінського процесу недостатньо для врегулювання конфлікту, і це вже очевидно. І новий паралельний процес мусить розпочатися на дипломатичному рівні в будапештському форматі, я би так сказала, в форматі будапештського меморандуму. І це треба починати негайно після того, як завершиться формування влади в Сполучених Штатах, завершиться весь процес перехідний від однієї адміністрації до іншої, і українська влада, якщо вона все-таки має намір цю війну завершити, вона зобов'язана не оголошувати, як президент на військовому параді, що треба Будапештський меморандум забути, а рухатися по мінським домовленостям. І це абсолютно не державницька і не проукраїнська позиція. Відкласти в сторону єдиний документ, який дає нам гарантії захисту нашої території. Це Будапештський меморандум. До нього треба повертатися. І це мусить бути перший переговорний процес з новим президентом Сполучених Штатів. Ну, а якщо все упрется в нежелання Російської Федерації йти на мирне урегулювання? Зачем России, путинской России сейчас, лишаться такого козырного туза, который у них есть? Они контролируют территорию так называемых ЛНР, ДНР. Это действительно раковая опухоль на теле Украины. И, простите меня, с какого переляду Владимир Владимирович Путин должен отказаться от этого самого туза? А, насправді... Ведь его сверхзадача, извините, как мне кажется, вы можете со мной не согласиться, разумеется, но сверхзадача его помешать Украине обрести мир, покой и начинать развиваться в том направлении, в каком, собственно, народ решил. На Майдане. Ніхто не заперечує, що у окупанта є такі плани. Але в той же час, за останні роки, міжнародний спротив такій агресивній політиці і агресивній поведінці працює. Ви знаєте, що санкції, ціна на енергоносії, блокування ринків, дуже багато інших речей, які робляться лише тому, що ніхто не хоче допустити в світі третьої світової війни, це очевидно. Багато робиться для того, щоб агресора зупинити. І нам потрібно вести переговори з усіма друзями України в світі, з тими країнами, які чітко стоять на позиціях мира і демократії, і добиватися посилення тиску на країну-агресора, на Російську Федерацію, і вимагати спочатку демілітаризації Донбасу, а потім повернення до виконання політичного пакету. Вопрос, тобто встановлення миру. Хватить ли сили і політичної волі у України, українських партнерів? Непонятно, яку політику буде проводити Трамп, да? Непонятно, что будет в Германии после того, как там пройдут выборы. А вдруг не Меркель будет следующим канцлером? Хотя пока опросы говорят, что она должна переизбраться, но ведь и Клинтон все опросы предсказывали победу.
В Италии сейчас глядишь, опять правые придут к власти. Во Франции друг Владимира Владимировича Путина Франсуа Фийон пока фаворит на выборах. А вот смотрите, если вдруг драматическим образом поменяется расклад, что тогда? Я думаю, що нікому ні на європейському континенті, ні в світі не потрібна війна. Це абсолютно очевидно. І ви бачите, що сьогодні ця війна вийшла далеко за межі України. Це по-перше. По-друге, я дозволю не погодитися з вами з точки зору того, що Трамп може змінити ставлення Сполучених Штатів до всіх подій, які відбуваються в Україні, в Криму і, в принципі, на європейському континенті. Я вважаю, що Трамп – це президент Сполучених Штатів. Сполучені Штати мають дуже стабільну і абсолютно визначену систему політичних стратегій, як демократичної партії, так і республіканської. Я допускаю, що вдруг, не дай Бог. Послухайте, я хочу прибрати це слово «вдруг». Сполучені Штати стояли біля України з моменту підтримання нашої незалежності і до сьогодення. І вони займають дуже сильну позицію по захисту України від агресії Російської Федерації, від війни, яку нам оголосила Російська Федерація. У мене немає жодного сумніву, що новий президент Сполучених Штатів продовжить політику Сполучених Штатів по відношенню до України і взагалі до європейського континенту. Я переконана, що ця політика буде послідовною. У мене немає жодної тіні сумніву. Крім того, ви знаєте, що новий президент Сполучених Штатів не може працювати у відриві від республіканської партії. Це неможливо в американських координатах політичних. І це Конгрес, означає... Конгрес, от законодательної власті. І вся система американської влади, а там вона... двуєдіної позиції. Абсолютно. Там консенсус двох партій по поводу України. І це абсолютно невігластво вважати, що в Сполучених Штатах президент може робити нескоординовано з усім іншим політичним класом політику. Це можуть говорити тільки люди, які не розуміються на цих питаннях. Тому я абсолютно переконана, що позиція Сполучених Штатів буде чіткою, послідовною, і вона буде на боці України, і вони будуть захищати Україну від війни всіми можливими доступними засобами. Те ж саме стосується Європейського Союзу. У мене сумнівів немає, що, по-перше, Ангела Меркель збереже свою канцлерську позицію, а по-друге, вона буде дуже послідовно відстоювати сьогодні захист і України, і Європи від війни, від агресивної поведінки, від нав'язування Україні і Європі в 21 столітті, а так само і всьому світу, парадигми, яка не працює. Замість співпраці, замість єднання, замість консолідації, оголошення всіх, факторів початку, як мінімум, холодної війни, а далі це може перерости і в більш глобальні речі. Ніхто цього не дозволить. І тому не треба думати, що Україна залишиться самотньою в будь-якому форматі політичних результатів політичних виборів в Європі або в Сполучених Штатах, це по-перше. А по-друге, Україна і сама мусить стати сильнішою. Ви не задали дуже важливого питання, а яка роль української влади в регулюванні всіх цих конфліктів на Сході. По-перше, українська влада припинила піднімати питання Криму, що взагалі недопустимо. Це означає, що йде певна здача позицій, причому в тіньовому режимі. А по-друге... що значить в тіньовому режимі? В тіньовому режимі це означає, що політично, публічно оголошуються меседжі крайнього патріотизму, а реально в житті проводиться політика такої компромісності на всіх цих переговорах, в тому числі і закритих, які не сумісні з захистом України і звільненням української території від війни. Ви допускаєте, що представителі власті о чому-то там закулісно договарюються з русскими відносно того, щоб, условно говоря, де-факто віддати Крим Росії? Я можу вам навести просто факти. Розумієте? Конечно. І факти, вони красномовніші, ніж будь-які конспірологічні, заключення або допущення. Перше. Ви знаєте, що в Верховній Раді ще минулого скликання було прийнято два закони.
один закон про особливий статус Донецької і Луганської області, який входить в силу з моменту проведення місцевих виборів на окупованих територіях. Це не просто здача України, а це, по суті, відділення Донбасу від України. Батьківщина голосувала проти цього. Ми не підтримали такі рішення. Але це рішення пройшло при виключеному табло, і ті, хто сьогодні голосно розповідає про патріотизм, реально проголосували практично за здачу Донбасу. Друге, була проголосована закон про амністію. Це другий закон. До речі, є третій закон, який був проголосований і стосувався зони вільної торгівлі і зони особливої торгівлі з Кримом, де легалізована була окупація Криму. І про цей закон ніхто не говорить. Абсолютно точно, і я в цьому впевнена, що президент дав добро на проведення виборів на Донбасі, і він декілька разів намагався протиснути через парламент зміни до Конституції про особливий статус Донбасу, який де-факто знову ж відділяє Донбас від України. Я вважаю, що все це слабка політика, не стратегічна політика, і переговори, які ведуться, вони абсолютно беззубі і вони не професійні. Вони настільки слабкі, що чомусь навіть наші західні партнери зрозуміли, що конфлікт на Сході в Україні і деокупацію Криму можна вирішити за рахунок України. Якщо навіть президент на це погодився, ми того не дозволимо. І не дозволимо тому, що будь-який сурогатний варіант рішення на Донбасі, він загрожує, по суті, всій Україні. Ви розумієте, якщо залишиться заморожений конфлікт, Україна не зможе стати на ноги і не зможе впевнено рухатися вперед, стратегічно розбудовуючи своє благополуччя. Не зможе. І тому нам треба або добиватися того, щоб цей конфлікт був припинений, і припинений надійно, і припинений по-справжньому, без сурогатних рішень, або тоді нам треба міняти переговорників. Я маю на увазі головнокомандувача, який має в Російській Федерації такий достатньо потужний бізнес, це бізнес-імперія, яка платить податки в бюджет країни-окупанта. За рахунок цього фінансується війна на Сході України і окупація Криму. І такий головнокомандувач, він просто не може провести якісні переговори на користь України. Тому що у нього стоїть дилема. Або мати бізнес-імперії в Росії, які успішно працюють і приносять йому дивіденди. До речі, в минулому році біля 10 мільйонів доларів він отримав від бізнесу, який працює в Росії. І крім того, заплатив сотні мільйонів рублів в російський бюджет. Так я хочу сказати, що головнокомандувач України треба вибрати. Або він робить з окупантом бізнес, або він захищає власну країну. Ну, ви знаєте, він не одинок. Наприклад, от глава так называемого теневого правительства оппозиционного блока Борис Колесников вот сидел на вашем месте. Я его спросил, есть ли у него бизнес в Россию. Сказал, да, есть. Я говорю, а вы налоги в России с этого бизнеса платите? Я ему сказал, плачу. Я говорю, вы не видите здесь конфликты интересов? Он сказал, по-моему, все нормально. Так я можу доповнити цю історію. У нас пані Гонтарєва, голова Національного банку, в руках якої знаходиться все фінансове, економічне, соціальне благополуччя країни, вона, по суті, обслуговувала всі корупційні глобальні оборудки з цінними державними паперами Януковича і його оточення. І вона цього не абсолютно не відкидає. Вона говорить, ну це business as usual. Тобто бізнес як бізнес. Да, я допомагала Януковичу відмивати гроші з бюджету, ну це був мій бізнес, розумієте? І сьогодні Гонтарєва довела питому вагу частку російського банківського капіталу в банківській системі України з 12% до 41%. У нас просто працює п'ята колона. Наш міністр фінансів абсолютно те ж саме, що Гонтарєва. Він так само обслуговував корупційний, тіньовий фінансовий бізнес Януковича і його оточення. І всі це знають. Сьогодні Генеральна прокуратура має повну розкладку цих оборудок. І ви бачите, ніхто нікого до кримінальної відповідальності не притягує. Це означає, що Україна живе, бореться з війною, силами волонтерів, добровольців, достатньо жертовно воюючих на фронтах наших солдат і офіцерів, вся країна несе колосальні жертви, збитки, горе,
біженців майже 2 мільйона. І в цей час ключові персони держави роблять бізнес на крові України. До якого часу ми, українці, будемо це терпіти? І до якого часу ми, українці, будемо робити вигляд, що це норма? Або ми діємо як нація, як народ і ставимо на місце владу в своїй власній країні, або і далі нами будуть торгувати, як на фронтах, так і, власне кажучи, в нашому повсякденному житті. В цій зв'язі? Насправді, я намагаюся зараз просто доносити до суспільства інформацію. Розумієте, от перше, що треба знати, що свідомістю українців масово маніпулюють. Ви знаєте, що я, наприклад, вже на вечірні прямі ефіри потрапляю тільки на News One. От до вас і до Світлани Орловської більше мене нікуди вже не пускають. Для мене закрили вечірні прямі ефіри на 112-му каналі. Я вже 3 місяці не можу туди потрапити. На інші канали я взагалі не говорю. Мене і раніше туди в прямі ефіри вечірні не пускали. Савік Шустер – це практично наша національна цінність, тому що він допускає всіх і він дає можливість говорити. Но Савіка вигнали з усіх центральних каналів, і він сьогодні веде трансляцію в інтернеті і на тому каналі, який ще не дуже, власне, доступний для багатьох українців. Тобто сьогодні маніпулюють свідомістю людей. І я зараз хотіла би сказати про те, що в Україні розгортається трагедія не тільки на фронтах. Трагедія розгортається в нашому повсякденному житті. Все, що пов'язане з нашою економікою, з нашими фінансами, стратегією розвитку країни. Я хочу ще раз повторити, що те, що зараз люди відчувають як хаос, як руйнацію, як радикальне погіршення життя людей, це є спланована політика. І маріонетки, яких використовують в тому, щоб практично зачистити українську націю, це президент, голова Національного банку і обидва прем'єр-міністра. Я ще раз хочу сказати, як людина, яка, по-перше, має економічну освіту, по-друге, як ви правильно зазначили в анонсах, я кандидат економічних наук, і я хочу вам відповідально сказати, що курс гривні опущений втричі штучно, ненатурально, це не ринок. Це була ядерна червона кнопка, якою запустили всі руйнівні процеси в нашій державі. Це свідомо зробив президент України. Він не міг не знати, що це є початок нищення України. І далі почали падати банки. Ви вважаєте, що курс гривні був іскусственно занижений? Так. Я не просто це вважаю, а я вважаю, що про це знають всі справжні фахівці. Що це абсолютно була зроблена цілеспрямована програма, яка зруйнувала країну. Занижений, я вважаю, що взагалі не треба було таких робити кроків з курсом гривні. Ну 10, ну 15, ну 20% від сили. В 3 рази це є, по суті, ядерний фінансовий вибух в країні, який після того залишає після себе вижену пустелю. От про що треба говорити. І за це відповідальний конкретно Порошенка, Гонтарєва, Яценюк, Гройсман, який зараз продовжує це, і всі в парламенті, хто мають хоч мінімум мізків і можуть давати цьому оцінку. На жаль, професійний рівень сьогодні парламенту настільки низький, маргінальний, що мені здається, перше, що треба буде зробити новій владі, це по суті анулювати ці 1000 законопроєктів, які наприймали за останній час, тому що це були законопроєкти руйнації України. Нічого там не було такого, що було спрямовано на розбудову, на стратегічний розвиток нашої держави. Юлія Іванівна, от ви сказали, нова влада. А коли вона буде, нова влада? А це вже залежить від нас, українців. Якщо ми не будемо діяти, ми будемо просто гідні тієї долі, яку нам нав'язали. І хочу навести вам 2 приклади. От подивіться, мирні протести людей. Подивіться на Південну Корею. Всі знають, які там зараз відбуваються події. Насправді обвинуватили президента Південної Кореї. Це демократична країна, це абсолютно розвинена країна, яка має сильну економіку, яка має дуже високий рівень життя людей. Що вони зробили, коли вони дізналися, що наближені до президента Південної Кореї люди вимагали певні гроші, фонди,
які носили приватний характер, ці фонди вимагали гроші з великого бізнесу. Що зробили громадяни Південної Кореї? 1,5 мільйона людей стоїть на вулиці. 400 тисяч стоїть по всьому світові в різних країнах світу. І вони вимагають відставки президента добровільної, мирно вимагають, спокійно, але вони вже добилися. І вже президент Південної Кореї зробила заяву, що вона готова піти у відставку. Оце народ, який має гідність, який має силу, який має впливи. Ви вважаєте, що українці опять повинні вийти на вулицю? Я вважаю, що українське суспільство, українці зобов'язані мати важелі впливу на політики високого рівня, якщо політики високого рівня заходять за червоні лінії. Подивіться, що зараз робиться в Німеччині Люфганза, ви знаєте. Да, що там відбулося? А ви знаєте, чому забастовки безпрецедентні? Чому тисячі рейсів відмінені? Чому екіпажі Люфганзи не виходять на роботу? Тому що вони дізналися, що менеджмент компанії підвищив собі на 30% заробітну плату і не підвищив рядовим працівникам компанії, які на собі і несуть всі тяготи. Що у нас відбувається? Мало того, що верховна влада України погрязла в корупції так, що електронні декларації високопосадовців України стали бестселером в усіх парламентах світу. Розумієте? Їх читають і не знають, плакати або сміятися, допомагати Україні чи запозичати у чиновників України гроші в Міжнародний валютний фонд. Розумієте, поміняти місцями. Міжнародний валютний фонд, якщо вірити тому, що от недавно, на днях буквально написав Андерс Ослунг, коментує від'їзд місії МВФ, уїхав відсюди, ні о чому не договорившись. Просто прямо сказав, при таких масштабах корупції не видим оснований продовжувати оказувати вам допомогу. Абсолютно правильно. І ви дивіться, на фоні цього по всім центральним каналам телебачення, по більшості центральних каналів телебачення, українцям промивають мізки, що це є реформи. Ідуть такі маніпуляції, таке забування людей, що люди просто не знають, де правда, а де неправда. От я вам приведу сьогоднішній приклад. От те, що відбулося сьогодні. Дивіться, Гройсман робить заяву, що ми такі класні хлопці, і ми на 16%, а верніше на 16,1% підвищили соціальні стандарти для українців. От заява прем'єр-міністра України, який зобов'язаний відповідати за свої слова. А тут зразу ж виходить оцінка, рейтинг Credit Suisse. І цьому рейтингу вірять весь світ і вірять всі фахівці, які оцінюють стан справ в державі. Так от, паралельно з тим, що Гройсман заявив, що на 16,1% зросли соціальні стандарти, заробітні плати, пенсії, так тут в рейтингу Credit Suisse Україна знаходиться на передостанньому місці по рівню падіння рівню життя України. Падіння рівня життя України. Так от, на першому місці по падінню рівня життя знаходиться Аргентина, 27% падіння, а на другому місці в світі знаходиться Україна з падінням рівня життя людей на 19%. Так ви мені скажіть, кому вірити? Credit Suisse, якому вірить весь світ, чи пану Гройсману, який не має вищої освіти і не має елементарної моралі? Ні, так не риторичний. Вірити треба міжнародним структурам, які незалежно і адекватно оцінюють став справ в Україні. І я вважаю, що рано чи пізно, а бажано, щоб рано, люди, які відповідальні за реальний геноцид, який започаткували в Україні проти українців вже після Революції Гідності, будуть нести за це кримінальну відповідальність. Єдина людина, яка заробила в Україні на падінні курсу гривні, це був президент України, він заробив на цьому 48 з копійками мільйонів гривень, і він не посоромився, а це вже рівень моралі, внести це в свою декларацію. Скажіть, будь ласка. А за счет чого він заработав? За рахунок падіння курсу гривні. Ну, понятно, а як це вийшло? Так оце мусять розслідувати якраз НАБУ, це мусять розслідувати прокуратура. Так а як вони можуть розслідувати, коли в прокуратурі кум, в СБУ друг, в НАБУ невідомо, чому не розслідують такі справи. До речі, я декілька днів тому особисто прийшла в Національну агенцію по боротьбі з корупцією.
у мене ще є залишки віри, що новостворений орган по боротьбі з корупцією все-таки має мораль, честь і совість з корупцією боротися. І знаєте, що ми принесли туди в НАБУ? Ми принесли абсолютно чіткий документ, що коли знищили 82 українських банка, у них забрали активів на 448 мільярдів гривень. Ви розумієте, цей обсяг ресурсів? Це половина державного бюджету України. Це гроші, які просто, ну, можуть благополуччя країни підняти зовсім на інший рівень. Це забрали у українських банків і скинули ці активи в фонд гарантування вкладів для того, щоб виплатити ошуканим вкладникам гроші, які вони втратили в цих зруйнованих банках. І там, на фонді гарантування вкладів, сидить бізнес-партнер Порошенка. Це людина, яка з ним працювала в бізнесі, була з ним засновником банка, який належить Порошенка. І зараз Порошенка його перемістив на фонд гарантування вкладів. Що вони роблять з цими 448 мільярдами гривень? Ви знаєте, вони їх оцінюють в 99 мільярдів гривень і починають негайно розпродавати. 350 мільярдів гривень різниці, які Порошенка і його бізнес-партнер Ворушилін задумали покласти собі в кишеню. Я хочу... Як це можливо? От так це можливо. Вони забрали всі активи з 82 банків, які вони кончили... 83. З 84. Даже 84, да. Да. Які вони кончили, вони просто зруйнували ці банки. Зруйнували штучно. Ці банки не треба було руйнувати. Наприклад, банк Хрещатик існує 25 років. Стільки, скільки незалежності України. І це був один з найнадійніших банків України. Вони спочатку забрали з цього банку активи і віддали в банк президента, а потім цей банк грохнули. Разом з усіма ресурсами, які належать державі, людям, які належать благодійним фондам. Я що хочу сказати? Як це можна зробити? 448 мільярдів гривень. Це те майно, ті ресурси, ті гроші, які були в цих 84 банках. Да? Це активи, які навіть дорожче коштують, чим 448 мільярдів. Знаєте чому? Тому що коли у людей брали в заставу квартиру, у бізнеса брали в заставу землі, основні фонди. Ви ж знаєте, що по інструкціям Нацбанка ці фонди оцінювалися значно дешевше, ніж вони реально коштують на ринку. Так замість того, щоб провести оцінку і підняти вартість цих активів, тому що вони вже не заставні, їх треба реалізовувати і віддавати людям гроші. Так вони знизили цю оцінку до 99 мільярдів гривень і поставили собі завдання швидко розпродати. І тепер бізнес-партнер Порошенка в фонді гарантування вкладів продає це майно за безцінь, а насправді вони потім будуть перепродавати це майно по зовсім іншим цінам, і вони 350 мільярдів покладуть в кишеню. Ми принесли в НАБУ, я особисто принесла в НАБУ всі документи, всі докази і попросила розслідувати цю справу. І для мене буде тестом для НАБУ, чи борються вони з корупцією, чи вони не борються з корупцією. Тому що, прикриваючися назвами демократична влада, післямайданна влада, да? А так вони ще говорять, що вони проєвропейська влада. Так от, прикриваючись цими абсолютно непритаманними їм назвами, вони думають, що вони можуть грабувати країну значно більше, ніж Янукович. І тому або ми діємо як народ, або ми діємо як нація, або ми даємо знущатися над собою, і тоді ми, вибачте, варті такого знущання, якщо ми не здатні до боротьби. Нам придется прерваться на несколько минут, потому что сейчас время рекламы у нас на канале. И мы продолжим разговор после того, как реклама закончится. Оставайтесь с нами на News One, чтобы досмотреть большое интервью с Юлией Тимошенко. Приємно повернутись в місця, де пройшла моя молодість. Де я знайшов справжніх друзів та зустрів дружину. З віком тяжче долати сходи та залишатись енергійним. Але тільки не нам. А це ваш онучок від старшенького? Ні, це наш синок, молодший. А це наша молодість. Тівортіна Спартат розширює судини та сприяє відновленню кровотоку, порушеного атеросклерозом. Тівортіна Спартат – твій курс на молодість.
Роздача слонів «Фокстрот» продовжено. Миттєво повертаємо до 50% від вартості товару, а також купуйте 32-дюймовий смарт Full HD телевізор Samsung з Wi-Fi та Т2-тюнером за 833 гривні на місяць або за 9 999 гривень. «Фокстрот». Ацетилсаліцилова кислота – світовий стандарт в профілактиці інфаркту міокарду та ішемічного інсульту. Лоспірин зменшує ризик виникнення інфаркту міокарду та ішемічного інсульту. Лоспірин в захисній оболонці. Серцю допомагає і зменшує побічну дію на шлунок. Роздача слонів «Фокстрот» продовжено. Миттєво повертаємо до 50% від вартості товару. Купуйте двокамерний холодильник «Вірпул» європейського виробництва за 493 гривні на місяць або за 12 333 гривні. Та отримуйте картку на 1233 гривні у подарунок. «Фокстрот». Потрібні дієві ліки. Довірся «Strepsils». Він діє комплексно. Швидко заспокоює горло, гамує біль та бореться із запаленням. І діє до 3 годин. Прощавай біль у горлі. Болить горло? Візьми «Strepsils». Україна. Харків. Репід. Инновационные технологии строительства уже в Украине. Экологически чистые, быстромонтируемые, энергосберегающие дома для промышленного, социального и гражданского строительства. Проектировка и возведение зданий любой сложности и любой конфигурации. Завод «Рапид». Твой новый дом за 2 месяца. Твой уют навсегда. Яскраві мрії мають усі. Навіть виноградні ягоди. Але тільки найкращі сягають досконалості. У будь-яку погоду заїжджайте на ОКО. Беріть участь у новій безпрограшній акції. Вигравайте знижку на пальне до 5 гривень на літр або шанс щомісяця позмагатись за авто. Тільки так, тільки ОКО. Это Евгений, это Рома, это Матвей, это Ростик, это Андрей, а это я, Дима. Я выпускающий режиссер на News One. Нам просто надоело, что ролики снимают только с Катей, Ангелиной, Викой, Настей, Аней, Надей и Андрианой. Нам, мужской половине канала, тоже есть что сказать. Мы тоже умные, мы тоже смелые, мы тоже креативные. Так что запомните. News One – это не только красотки-журналистки, но и их мощный, накачанный и брутальный тыл. News One – информационная элита. Мы снова в прямом эфире на канале News One. Большое интервью с Юлией Тимошенко. К нам продолжают поступать ваши вопросы. Я должен сказать, что на многие вопросы Юлия Владимировна уже без подсказки, что называется, с моей стороны, ответила. Опять-таки говорю, что на вопросы с гнильцой она отвечать не будет, я их просто не задам. Как всегда, я предупреждаю. Если вопросы невежливые или, знаете, с налетом хамства или душком хамства, я их сразу в сторону откладываю. Но там, тем не менее, есть вопросы, которые, мне кажется, важно задать. Многие, вот, например, Андрей из Днепра спрашивает о том, как вы относитесь к Михаилу Саакашвили сегодня. Я вважаю, что чем больше будет политических сил, які адекватно, чесно, правдиво оцінюють стан справ в країні,
ситуацію з корупцією, оцінюють дії і бездіяльність вищих посадових осіб держави. Чим більше таких сил політичних, які можуть чесно називати речі своїми іменами, тим для країни краще. І тому я буду вітати всі політичні команди, рухи, організації, які можуть своєю чесною, правдивою позицією і своїми діями зупиняти те, що сьогодні в Україні діється. А в Україні сьогодні іде реальна зачистка української нації. Комусь потрібна земля, надра, ресурси, транзитне становище, військові можливості країни, але не потрібні українці. І я вважаю, що сьогодні через абсолютно маріонеточну українську владу проводиться, по суті, програма ліквідації української нації. Маріонеточною? А хто за ниточки тягне? От якраз і тягають за ниточки ті, які впливають через ті чи інші важелі впливу. Я ще раз хочу сказати, що я не можу нічим пояснити все, що робить сьогодні президент України. Нічим не можу пояснити. Ну от, якщо говорити о Саакашвілі, Юлія Володимирівна, тут от слух пішов, будто б все, что с ним произошло и продолжает происходить, это на самом деле попытка такая политтехнологов с Банковой создать некую силу, которая будет у вас, у Батьковщины, отбирать часть голосов. А вы знаете, я не могу сегодня проверить вот такие версии, які якби-то ходять в політикумі. Я бачу те, що я бачу. Я бачу позицію Саакашвілі, я бачу позицію його команди, які чітко називають речі своїми іменами. І я не можу розділяти оці всі слухи, які ходять, тому що мені здається, що команда Саакашвілі і діє, і говорить щиро. Угу. Ну, а от смотрите. Вот вся эта история, которая на меня лично произвела какое-то очень странное впечатление. Вот это вот несостоявшийся допрос беглого президента Януковича. Причем не состоялся он, потому что вдруг помешали доставке в суд сами же органы внутренних дел. Но при этом состоялась пресс-конференция, которую чуть ли не все каналы транслировали. Потом допрос таки состоялся, опять все каналы транслировали. Я, например, подумал, смотрите, того же самого Саакашвили фактически вырубили из эфира. То есть поставили, что называется, информационный блок. И если бы власть хотела, она бы могла при желании и вот на Виктора Федоровича поставить информационный блок, но это почему-то не произошло. Было ощущение, что кому-то нужно, чтобы вот он там сидел и вещал. Угу. Вам так не показалось? Чтобы прозвучали, например, определенные фамилии, какие-то факты, которые, в общем, к расследованию убийств на Майдане имеют очень далекое отношение. Например, там могли до него дозвониться 22 числа или не могли, когда он был где-то там в Донецке. Какое-то имеет отношение к убийствам на Майдане двумя сутками ранее. Или там сколько раз он звонил Медведчуку, 57 там или больше, или меньше. Какие у него были отношения с Левочкиным и не думает ли он, что вообще избиение на Майдане устроил Левочкин? Вам не кажется, что все это какая-то на самом деле не попытка установить истину по делу, а интрига? Ну, я дуже уважно слухала оцінки багатьох експертів, політиків відносно цього факту допиту Януковича. Ви знаєте, що я сама прийшла велику кількість допитів, судів, коли той же Янукович чинив наді мною політичні репресії. Я знаю, як виглядає вивоз людини в суд, я знаю, як виглядає домовленості пенітенціарної системи з владою, я точно знаю, що може робити суд, коли він отримує вказівку нищити людину.
і що може робити суд, коли він не отримає такої вказівки. Я аналізувала і я дивилася в прямому ефірі допит Януковича і все, що навколо цього відбувалось. І я можу вам сказати сьогодні, що я думаю з цього приводу, а вірніше, можливо, навіть і частково знаю якусь інформацію. Вся справа в тому, що і президент України, і все його оточення дуже добре знають по всім останнім соціологіям, що абсолютний рівень довіри до парламенту, до уряду, до Нацбанку складає 1%, а абсолютний рівень в українському суспільстві довіри до президента складає 3%. Порошенко – досвідчений політик. Він розуміє, що це кінець його політичної кар'єри. Це кінець його як президента країни. І сьогодні всі розмови про його другий термін, про те, що він досидить цей термін – це все лише замбування людей, щоб утриматись на цій посаді якомога довше. Що в цей момент думає Порошенко? Він думає, по-перше, як більше заробити за ці залишки часу, які у нього є, а по-друге, як використати той ресурс, щоб отримати для себе певні гарантії на майбутнє, коли він вже від цієї влади буде усунутий. Так от, я переконана в тому, що існують домовленості між Януковичем і Порошенко. І я не виключаю, що посередником всіх домовленостях є і Кремль, і люди, які тут делеговані для ведення таких переговорів. І я переконана, що з оцим допитом Януковича не як злочинця, не як обвинуваченого і не як підсудного, а як свідка. По суті, йому була надана трибуна для реабілітації. По суті, це певний крок на його повернення до реальної політики. Тобто, насправді, Порошенко почав шлях до реабілітації, відбілювання і повернення в українську політику Януковича. Тому що у нього сьогодні вже шансів залишатися в політиці у Порошенка не існує. А по-друге, є ще друга причина, яка є супутньою до того. А причина в тому, що Порошенко не може себе сьогодні почувати хоча б трохи спокійно, в тому стані, в якому він сьогодні є, з корупцією, з зловживанням владою, з узурпацією влади, якщо у нього в руках немає всіх силових структур. І так сталося, що не всі силові структури сьогодні є абсолютно кишеньковими у президента, а вони йому потрібні. І тому я переконана, що існує тіньова домовленість між Порошенко і Януковичем щодо дискредитації частини людей, які були на Майдані, а зараз займають керівні посади в силових структурах, для того, щоб їх просто дискредитувати і усунути. Порошенка, коли він відчуває, що під ним хитається крісло, йому потрібні всі силовики. І причому особисто віддані, так як Юрій Луценко. І це була друга мета. Ну і третій супутній бонус, який отримав від цього всього шоу Порошенка, це він перенаправив увагу з усіх ключових проблем, з якими живуть сьогодні люди, на шоу з допитом Януковича. От, ну це тільки супутній бонус, це не була мета, розумієте? А мета – це, по суті, встановлення контакту з Януковичем. Ви знаєте, що існує чорна бухгалтерія, де Янукович повернувся до влади після першої революції, сплативши відповідним політикам високого рівня до 2 мільярдів доларів. Ця чорна бухгалтерія зараз знаходиться в НАБУ, в Міністерстві внутрішніх справ. І зараз вони, знаючи, що Янукович володіє мільярдами, вони починають з нього брати гроші і випускати його знову в політичне життя України. От те, що я сьогодні бачу. Юлія Владимировна, простите, пожалуйста. Крім того, дискредитація окремих політиків. Понятно. А если бы у вас была возможность задать один вопрос Януковичу вот тогда во время этих допросов и пресс-конференции, что бы вы спросили у него? Ви знаєте, що один в мене вопрос. До Януковича питань немає. У мене є питання до української влади. Чому Янукович стояв в цьому суді не як злочинець, а як свідок? І я би питань Януковичу не задавала. Треба було не домовлятися, не продавати їм індульгенції, а реально вести розслідування проти Януковича і реально притягувати його до відповідальності. А ще було б важливіше не випускати його з України. Але я переконана в тому, що сьогодні ніхто не притягнутий до кримінальної відповідальності лише тому, що
продають, по суті, кримінальні справи тим, проти кого вони порушені. І на цьому заробляють, повірте мені, і десятки, і сотні мільйонів доларів. Тому що з України взяли стільки при режимі Януковича, що сьогодні розплатитися з цим режимом у них є чим. Вони одна практично організована група. Влада в Україні, і я хочу це ще і ще раз сказати, не змінилася. Вся кланова система залишилась працювати. Вона поміняла свою голову, розумієте, з однієї голови на другу. Але вся її частина підводна, як у айсберга, залишилася. І вона продовжує Україну, по суті, доводити до стану повного колапсу. І тому я просто хотіла би зараз зосередити вашу увагу ось на чому. Чим швидше українське суспільство, ми, українці, наберемося сил, мужності, волі, і чим швидше ми їх усунемо від влади, тим швидше ми можемо перейти до правильного стратегічного розвитку нашої країни. Сьогодні наша команда вже завершує розробку плану подолання кризи в Україні. Це дуже сильний план, він покроковий, він дуже конкретний, і він абсолютно точно дасть результат. Частина законопроєктів з цього плану вже знаходиться в парламенті. Це тільки план законопроєктів, або це план все-таки каких-то? Ні, це план виводу України з кризи. Це план всеохоплюючий, який може дати нам перші ресурси, друге – шляхи і заходи дії, дати можливості країні дійсно розбудовувати свою систему, економіку, відновити фінансову систему. Це всеохоплюючий план, який по крокам і по датам Батьківщина зможе пред'явити суспільству, як тільки ми його остаточно завершимо. Організацію мітингів, демонстрацій, общественних протестів? Зрозумійте, план, про який я говорю, це план творення, план розвитку, план справжніх перетворень. Це не план мирних акцій чи чогось іншого. Це ви будете добиватися досрочних виборів в парламент, або, може бути, навіть досрочних виборів президента? Я вважаю, що якщо ми, українці, не зробимо повного перезавантаження української влади, ми не зможемо прийти до етапу розвитку. Ми будемо знаходитися в руках цих маріонеток, в руках кланової системи і їх кукловодів, і нас будуть потроху практично кінчати. Якщо ми, як народ, цього не зрозуміємо, ми не зможемо цьому протистояти. Я вважаю, що нам потрібно негайно повне перезавантаження влади. Нам потрібно мати чіткий покроковий план подолання кризи і початку сталого розвитку. І нам абсолютно точно потрібна сильна кадрова політика, яка базується не на кумовстві, не на родинництві. Ви знаєте, що зараз ми знову чуємо нових дітей, високопосадовців призначають на високі посади. Тобто дітей простих, синів простих українців відправляють на фронт, а синів високопосадовців направляють на депутатські і міністерські посади. Просто вже втомило це кумовство настільки, і бізнес-партнерство в політиці, що треба цьому нарешті покласти край. Я думаю, що Україна сьогодні має на порядку денному не лише зміну прізвищ на чолі держави. Це абсолютно шлях в нікуди. Нам треба перший раз поставити фундаментальне питання перезаснування країни. Нам треба поміняти стосунки в суспільстві. Нам, коли приймали Конституцію в 96-му році, нав'язали, по суті, диктат з боку пострадянського чиновництва по відношенню до громадян. Громадяни безправні, чиновники всемогущі і безконтрольні. Нам потрібен новий суспільний договір між людьми, без втручання цієї прогнилої політичної в лапках еліти. Ні, ну слушайте, невозможно же это сделать, не придя к власти. Для того, щоб это сделать, нужно взяти власть в свої руки. Абсолютно точно. Треба взяти владу всім патріотичним силам України в свої руки, і треба негайно розпочати роботу
по підготовці всіх документів для перезаснування країни, для прийняття нового суспільного договору, до побудови нових абсолютно стосунків між громадянами і між громадянами і владою, влада мусить стати підконтрольною і підлеглою. Її громадяни України можуть міняти в будь-який момент без революції. Не може бути так, щоб тільки з зброєю в руках треба було з чергового президента витягувати з крісла, яке він займає не по праву. Взагалі, якщо б у президента сьогодні була мораль, якщо б у нього був рівень відповідальності перед суспільством державного діяча, він особисто сам мусив покласти заяву і піти з цієї посади. Тому що з абсолютним рейтингом довіри 3% він не має права цю посаду обіймати. І відкрити країні шлях до справжніх перетворень. Я вірю в Україну. Я точно знаю, що Україну з її ресурсами можна поставити на ноги. Але треба почати це. Нам надо заканчивать. Позвольте мне задать еще два вопроса, а вы попробуйте на них коротко ответить. Спробую, добре. Значит, один вопрос вот по поводу доверия и недоверия. Есть данные социологов, в них можно верить, в них можно не верить, но все-таки. Значит, вот группа «Рейтинг» опубликовала данные своих опросов дважды за последнее время. Вот буквально только что, кстати, для вас он очень комплементарный в каком-то смысле, потому что ваша партия показывает самый высокий результат из всех партий. За Батьковщину бы проголосовало почти 17,5% из тех опрошенных, кто собирается принять участие в выборах и кто уже определился, за кого он будет голосовать. Для сравнения, у блока Петра Порошенко 12,6, у Поблока 11,1. Но заметьте, все-таки блок Петра Порошенко на втором месте. Есть данные рейтинга, есть данные КМИСа, есть данные Центра Разумкова. Все они свидетельствуют о том, что, в общем, вы на первом месте, как потенциальный кандидат в президенты, Порошенко на втором. И я осмелюсь заметить, что если посмотреть на соотношение людей, вот люди очень позитивно относятся, скорее позитивно, скорее негативно и очень негативно. И тут все друг с другом состязаются. Яценюк 89% отрицательных оценок, Аваков 75%, Гройсман 77%, Порошенко 73%. Но і у вас 69. Я думаю, що всіми подіями, які відбуваються за останні роки, політичний клас себе дуже дискредитував. І це є правда. А ця влада, вона себе дискредитувала багаторазово. Но я можу сказати, що проблеми нашої команди і мої особисто в тому, що всі президенти, яких я пам'ятаю, крім Кравчука, Леоніда Макаровича, вони просто своїм завданням мали очернити моє ім'я і ім'я Батьківщини. Ви знаєте, що у мене зараз в руках, отут, ну ви знаєте, що ми заборонені на всі канали, крім NewsOne. Ви говорили об цьому. Да? А от тепер дивіться, у мене в руках це джинса, замовлення в місцевій пресі, які, за нашою інформацією, робить адміністрація президента. Наприклад, їхня мрія – Тимошенко президент, Льовочкін прем'єр. І таких фейків по всій країні виходить… А це фейк? Звісно, абсолютно. Ви не готові співпрацювати з опозиційним блоком? Безумовно, ні. І це взагалі виключається. Ми вважаємо, що вони мусять відповідати по закону перед українцями, перед українською державою за все, що було зроблено в часи Януковича. Так я хочу сказати, що оця джинса – це пасквілі проти мене, за нашою інформацією розповсюджує адміністрація президента в усіх районних, міських, обласних газетах. Є чесні редактори, які нам приносять оцю всю макулатуру і показують, що роблять сьогодні проти мене особисто. Так само є редактори, які беруть гроші або під тиском оцю всю сміття це друкують. Ви знаєте, що сьогодні президент спустив на мене всіх своїх собак, для того, щоб просто зарізати мене в усіх його
куплених ефірах. Ви знаєте, що більшість центральних каналів телебачення сьогодні підм'яв під себе практично президент України. Свободою слова в Україні вже покінчено. І кожен раз, коли в новинах з'являється моє ім'я, потім дзвонять з адміністрації президента або сам президент особисто власникам цих каналів або менеджерам і розповідає, якщо ще раз я можу з'явитися на якомусь екрані телебачення, то буде ліцензія забрана у канала. І тому я абсолютно точно усвідомлюю, що багато років я стою проти цієї системи. І система знищує мене як свого найбільшого ворога. І тому я абсолютно не дивуюся, що у багатьох людей сьогодні складено абсолютно таке трошки спотворене враження про батьківщину. Но я вірю в те, що ми нашими діями, нашою політикою, нашою роботою, ми зможемо це забування зняти. І наша команда не сповідує подвійних стандартів, ми ні з ким в кулуарах не домовляємося, ми ведемо свою політику чітко, ясно і чесно. Юлія Владимирівна, останній вопрос, якщо можна, коротко. На днях 25 ноября в ефірі у Савіка Шустера Надежда Савченко сказала, що вона збирається ввести народний рух як партію, яка забита і яку не поняли, цю партію потім вона візьме і переведе в Раду. Означає ли це, що між вами пройшов розрив? Надія Савченко залишається членом нашої фракції. Я хочу нагадати, що коли були вибори до парламенту, ми звернулися до всіх партій і попросили, щоб вони взяли в свої списки наших політв'язнів, репресованих, яких тримає за ґратами Кремль, і таким чином підняли їх питання на вищий політичний рівень. Ми свою справу зробили. Ми Надю Савченко поставили першим номером в наш партійний список, і ви знаєте, що ми підняли її питання на міжнародний рівень, що призвело до її звільнення. Ми не знали Надю до того моменту, поки вона не вийшла на волю. Ми з нею познайомилися лише тоді, коли вона стала вже вільною людиною. І наша функція, наше завдання виконано. Вона на волі. Вона вільна людина, вона сильна людина. І якщо вона захоче робити свої рухи, свою власну політичну кар'єру, ми її в цьому підтримаємо. Я не бачу в цьому нічого поганого. Ми не єдналися ніякими непохитними узами, коли ми вносили її в список. Не вона нам не ставила ніяких умов, не ми їй не ставили ніяких умов. Ми виконали свою місію, свою функцію Надя на свободі. І далі, яким вона буде політиком, покаже час, і як оцінять її люди, так вона і буде рухатися по своїй політичним своїм сходинкам. Я їй бажаю тільки добра і удачі в усьому. Але більше за все, я хотіла би, дуже би хотіла, щоб українське суспільство змогло обрати такий політичний клас, який не буде продажним, який не буде поєднувати політику з бізнесом, який не буде займатися корупцією, який не буде зраджувати національні інтереси України, прикриваючись патріотичними гаслами, і який щиро буде служити своєму народу. От я щиро хочу, щоб такий політичний клас в Україні з'явився. Я вірю в це. І саме тому партія «Батьківщина», крім Наді Савченко, привела ще половину фракції молодих, сильних, талановитих політиків. І ми будемо продовжувати це робити. Ми будемо тим політичним ліфтом, який буде піднімати молоді, сильні політичні кадри країни, молодь нашу, яка варта того, щоб будувати свою країну. Ми будемо це робити. І я вірю в Україну дуже. Спасибо вам большое. Дякую. Спасибо зрителям, которые нас смотрели. Коллега Гордон, Дмитрий Гордон, я вам передаю слово. Извините, что мы затянули. Не сердитесь на нас, пожалуйста. Да, выпочте, будь теперь ласка, нас. Вам слово. Вы представляете сегодня программу «Субъективные итоги дня». Мы прощаемся с вами. Большое интервью завтра, как всегда, в 10 вечера. До побачення.